Живим і майже неушкодженим з-під завалів будинку у Чернігові витягли 17-річного хлопця. Лікарі кажуть, Олександр Турчин народився в сороці. Нині хлопець у лікарні, в травматологічному відділенні. З ним спілкувалася Наталя Руденко. Менше ніж за добу після того, як його будинок буквально розвалився над головою, 17-річний Олександр Турчин з лікарняного ліжка бадьоро рапортує. Почуваюся непогано, але все болить. На щастя, обійшлося без переломів. Напевно, Господь уберіг. Страшні події вчорашнього вечора пам'ятає дуже чітко. Прийшов зі школи, в нього болів живіт, тож хлопчина й пішов до того самого санвузла. Земля ушла з-під ног вообще. І мене прибило фанерою, а зверху этот стена, ну, этот потолок вылез. И меня плитой же придавило. И я упал. Я сразу двигался еще. Но потом еще раз упал, обвалилось. Уже ноги я не мог двигать. Ну, пальцы только двигать. А потом еще раз обвалилось. Уже перестал вообще чувствовать ноги. Першою, каже Олександр, була думка про те, що загине, якщо залізобетонні плити над ним складуться ще щільніше. Але хлопцеві вдалося вгамувати паніку. Сашко вірить, що взяти себе в руки йому допомогли заняття спортом, адже вони вимагають зусередженості і гартують волю. Дві години, протягом яких він лежав під завалом, намагався думати про хороше та слухав рятувальників. А потім, коли його змогли дістати і доправити до лікарні, медики диву давалися, що він дістав мінімальні для таких обставин травми. Є травма кінцівки, яка потребує, напевно, тривалого лікування. Вона була затислена, защемлена там, але, слава Богу, того синдрому розчавлювання, який буває завжди при завалах, в нього прояви мінімальні. Зроблено УЗІ черевної порожнини, зроблені рентгенограми. Усе, слава Богу, у межах норми. Лікарі-неврологи кажуть, що попереду в Олександра тривале медикаментозне та фізіотерапевтичне лікування. Його період може коливатися від 2-3 тижнів до 1,5 місяця. Через довготривале затиснення ноги лівою ступнею хлопцю рухати важко. Та й навіть стояти йому дуже непросто. В нього була здавлена ліва гомілка, і тому виникло таке, скажімо, пошкодження нервових корінців, яке супроводжується обмеженням рухів. Говорити про те, наскільки буде тривалим лікування, це покаже час. Тому на сьогоднішній день я хочу сказати, що Сашко народився в сорочці. Медики сподіваються, що Сашко швидко стане на ноги, адже окрім того, що хлопець повністю забезпечений всіма потрібними медпрепаратами, він ще й позитивно налаштований, тож молодий організм, вірогідно, швидко справиться з потрясінням. Після виписки, запевняє хлопчина, таки піде записуватись у спортивну секцію, бо ще вчора мав плани на сьогодні – піти на заняття з боксу. Хотів на бокс записатися на Гагаріна. І чи по спортом займаєшся? На турніки хожу 20-ту школу. Я думаю, якщо б я не займався, я б там би не вижив. За те, що я взяв себе в кулак, держався. А ще, каже, доведеться підтягнути знання з математики, бо з місяць тому під час профорієнтаційної зустрічі вирішив стати рятувальником, а вчора впевнився, вибір правильний. А ще, зізнається Сашко, дуже хотів би, аби в лікарні його навідали друзі. І скромно додає, якщо матимуть час. Наталія Руденко, Олександр Сідько. Новини на Першому.